Щоранку артист симфонічного оркестру обласної філармонії Святослав Храпливій приходить на театральний майдан, щоб виконати сигнал «Шана» на честь загиблих у російсько-українській війні. Труба – сигнальний інструмент є і виконується на ній. Почасно сам перед і долучитися – це хоч якийсь вклад вкласти. Тернопільська студентка Вікторія Аношин каже, щоранку, коли йде на пари, зупиняється, коли чує сигнал «Шана». Потрібно вшановувати наших героїв. Ініціативу вшановувати загиблих під звук сурми запровадили 28 серпня цього року, каже директорка Департаменту культури і туризму Тернопільської військової адміністрації Світлана Бейталюк. Долучилися наші трубачі, які працюють в оркестрах Тернопільського академічного театру, драматичного театру і в Тернопільської обласної філармонії. Ця ініціатива узгоджена з містом, з часом до неї долучаться з оркестра «Волі», то, мабуть, і наші студенти Тернопільського фахового мистецького коледжу також долучаться до цієї ініціативи. Загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні відбувається щоденно о 9-й годині. Її запровадили, щоб вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Лілія Лобру, Андрій Міць, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.